Чернівецькі готельєри зробили крок до енергоефективності, економності та екологічності. На території одного з готельно-туристичних комплексів міста презентували безкоштовну електричну заправку. Які можливості вона відкриває, знає Юлія Задорожняк. На карті електрозаправок з'явилося ще одне джерело електричної енергії. Ініціатори відкриття кажуть, особливе значення має те, що заправку відкрили на території готелю, куди приїжджають десятки туристів щодня. Це крок в майбутнє, крок в сучасний світ. І наші гості, туристи, які приїжджають в наше місто, прекрасне місто Чернівці, зможуть зарядитись безкоштовно, наголошую, підзарядити свій автомобіль та рухатись як по Європі, по території Європи, так і по території нашої країни. Ідея з'явилася після того, як чимало іноземців запитували, де можна підзарядити своє авто. Європейці, приїжджаючи як туристи, приїжджаючи в наше місто, поселяючись в нашому готелі, звертались за потребою підзарядити свій автомобіль. Першим на новій електрозаправці підзарядився чернівчанин Юрій. Каже, у Європі це давно звична практика. Подорожуєш, заїхав в готель, постав на зарядку, переночував рано, прийшов, відключив, поїхав собі далі. Якби це зручно. Голова асоціації готельєрів Чернівців в свою чергу каже, що ця заправка – інвестиція в туристичну привабливість чернівців. Будемо це популяризувати між іншими готелями, для того, щоб не тільки в одному, в двох чи в трьох місцях була можливість підзарядитись, а в будь-якому місці зручному для самих гостей нашого міста. Юлія Задорожняк, Микола Остафі, Чернівецький промінь.